Привіт! Мене звати Антон. Я Толік. І ви дивитесь Ukrainian.com автостопом від України до Шотландії. Власне, ми вже майже в Шотландії. До Единбурга лишається 56 миль. Так, ви бачите, це милі, а не кілометри. Але все рівно це дуже недалеко. І ми впевнені, що мета нашої подорожі Единбург буде досягнута вже сьогодні, 15 серпня. Так, ці 56 миль нагадують мені останні 10 хвилин перед випускним з 9 класу. Ти знаєш, що в тебе ще багато попереду, але ось уже якийсь рубіж. І якесь нестримне бажання поскоріше це все подолати. Уже ліва рука дійсно досить втомилася тримати знак або просто тягнути вгору палець. Тому що дійсно незвично дуже. Ну, але дорога на Единбург приблизно така, як я уявляв. Досить широка, з такими полосочками. І повинно бути скоро, що машина тут уже спиниться. І Единбург, куди ми їхали вже більше 3 тижнів, нарешті нас побачить. Ми не запізнюємося, і на конференції в Единбурзі ми проведемо принаймні тиждень. Так. За цей час, ми сподіваємося, ми будемо на зв'язку, і ви побачите все більше матеріалів про те, як ми сюди добирались. Як воно було сюди добиратися? Ой, сюди було добиратись непросто насправді. Ми пережили багато дуже цікавих історій. Дуже багато речей трапилось з нами. І про це якось хочеться розказати, але якесь перенасичення часом відчувається. Абсолютно. Тому ми передаємо вам привіт і виходимо на зв'язок майже із Шотландії. І до нових зустрічей в Единбурзі, на шляху назад і вже в Україні. Якось різко міняється погода в Англії останнім часом, але добре, що у нас є наші рюкзачки і дощовички на них, спонсором котрих виступає магазин туристичного спорядження Gargany.com. Та коли ви захочете кудись поїхати і вам потрібно буде спорядження, ви знаєте, куди звертатись. Також в рамках нашого проєкту Ukrainian ми збираємо кошти на благодійність, на потреби спеціальної школи-інтернату в Київській області. І на даний момент вже 500 британських фунтів стерлінгів було зібрано, але все одно потрібно велику суму ще додати. Ми сподіваємось на вашу підтримку нашого автостопопробігу. І якщо ви бажаєте долучитись, будь ласка, зробіть пожертвування на нашій сторінці justgiving.com, посилання до якої є під цим відео. Right now we're in Scotland and that's amazing. Bye England! Bye England!